Доброго раночку, кажемо ми вам ще раз, як ми анонсували, маємо гостя. Петро Валько у нас до нас завітав, бармен чи бармен, зараз будемо визначати. Ну, доброго ранку. Доброго ранку, а то в нас почнеться зараз тусовочка, я відчуваю. Добрий ранок. Як у вас настрій? Та нормально. Я поки доїхав нормально, да. Дороги бажають багати кращого. Так, да. Це точно. Ну, але ми давайте сьогодні будемо про хороше. Сьогодні ми будемо говорити про взагалі таку професію, як бармен. Розкажіть взагалі, скільки ви вже цим займаєтеся, чого за ці роки навчилися і що взяли для себе? Ну, якщо спочатку, то добрий день, мене звуть Петро, я бармен. А я про це всім сказала. Це звучить як добрий день, мене звуть Іван, я алкоголік. Але це не одне і те ж саме. Ну, займаюся цим вже років 12, якщо пам'ятаю. Ну, професійно трішки менше, бо спочатку, як всі ми починали працювати там якимось підробіток, там пішов офіціантом працювати, побачив, о, дядя бармен кидає бутилки, покажи мені, вау! Будь ласка, да. Ну, але, понятно, мені нічого не показали, бо за це треба гроші, зраду, давай. І вирішив сам навчитись. Ну, і так, потрішки важко. Ну, коли сам учишся, то це реально важко. Найкраще, коли є якийсь вчитель, коли тобі пояснить, що неправильно, що правильно. Тобто ви не планували цим займатися? Ні, я закінчив економічний, математичний освіта та диплом. Клас. Як це часто буває. А взагалі, якими ресурсами користувалися? Ютуб чи, можливо, ви просто спостерігали? Ютуб, так. Це саме мистецтво барменське, саме мистецтво флеєрингу, коли там літають пляшки, акробатичні трюки. Воно зародило зовсім недавно, там 95-й чи який рік, із цього фільму «Коктейль», якщо ви бачили, з Томом Крузом. Ну, там він кидав бутилки, і з того вже почалося, так. Да. Ну, якби хотілося б, щоб я був якби більш цим займався, да, барменством, але не вистачає часу чи фінансів, я навіть не знаю. Тобто хотілося б їздити по світу, але виходить їздити тільки по Україні. Що найважливіше у вашій професії? Тобто, якими якостями має в першу чергу володіти бармен? Тому що от я знайшла певну інформацію, я зачитувала її поза ефіром. От якщо ви в Вікіпедії наберете слово «бармен», то там буде найважливіше вміння – це проникати в духовний світ багатьох людей, бути надзвичайно комунікабельним, вміти вислухати про наболілі проблеми людини, співчувати та створювати настрій. І аж не пляшечки крутити, аж ніяк. Як взагалі з цим? Ну, в принципі, по великому рахунку так і є, але ну, насамперед бармен повинен бути чесний. Ну, якби чесний і до своїх наймачів, і чесний до людей. Ну, чому кажуть, типу, бармен-психолог, чому з барменом легко клієнту, гостю поговорити, бо він чесний. Він не твій друг, який буде тебе підтримувати і скаже, да, ти правильно робиш. Він тобі скаже правду, ти зробив не так, ти дурак. Ти вже дістав, вийди з нашого закладу. Єсть на нього покладається, на його думку, бо він знає, що вони не друзі, що він йому скаже правду. Об'єктивно. Так, об'єктивна думка, все по полочкам розклав, пішов. Якщо можна про це говорити, розкажіть, будь ласка, про найдивніші речі, які вам розповідали у процесі, чи, можливо, щось згадаєте, чи щось смішне, прикольне, чи, можливо, ділилися супер чимось важливим? Ні, ну супер чимось важливим ні, бо більше практикую працювати на дискотеках. Ага. Так, якщо дуже голосно грає музика, то нереально вислухати людину, так? Ох, мені здається, що той, хто хоче. Так, але це не практично, бо тобі треба щось робити, в тебе багато дуже замовлень, тобі треба біжати, ти, коли хтось хоче щось сказати, такий, почекай, зараз вернуся, і не вертаєшся. Так. Слухайте, ну, я бачу, що ви прийшли до нас не з пустими руками, так, все бачать і наші глядачі. Це такий стандартний набір от бармена. Ну, він, звичайно, не весь, це все, що я встиг зібрати. Так. Да. Слухайте, як це все називається? Ну, стаканчики ми знаємо. Скляночки. Стаканчики ти знаєш. Уже добре. А що це за різні мікшерні штуки? Ну, дивіться, це, наприклад, шейкер європейський називається. Так, все, що на малюнках ви бачите із коктейлями, це європейський шейкер. Як ви це робите, професійно? Сюди завантажується лід, накривається кришкою, тут є спеціальне сито. Так, от кришечка. Ви взбили напій, зняли кришечку. Покажіть, будь ласка, на камеру, де сито. О, бачите? Тут сито. Да, ви просто вилили вже, і у вас все виходить. Так. Далі є, це шейкер Бостон називається. Це вже більш призначений для флеєру, для акробатичних трюків. Тобто він вже в такої формі, з ним легше крутити, він більший. Так, і в нього є залізна кришка. Він теж закривається, наповнюється льодом, взбивається, і потім
вже виливається в стакан за допомогою стрейнера. Це стрейнер, так званий сито. Воно може бути і в вигляді простого сита нашого, але ну, це барменське сито. Вже виливається, так не попадає лід і зайві речі в стакан. Да. Ага. Ще можна користуватись от, джигером. Да, це так звана мірна посудина. Так? Тут 50 грам, тут 25. О, бармен вже одразу знає, він наливає 50. Бо може налити 50, може 25 і зразу собі одразу також відміряє. Дуже зручно. Так. Барменська відкривачка. Типу теж із отвором, щоб робити всякі різні. Ну, не просто взяти бутилку відкрити, да? А якось більш ефектно. Да. Мадлер. Це для того, щоб чавити фрукти, овочі. І людей, котрі не подобаються. Овочі, наголошую на тому, бо є вже коктейлі з овочами. Ага. Це вже заходить в тренд. Гейзер – це ну, дозатор. Металічний гейзер, у нього два отвори. Через великий отвір виходить рідина, а через маленький поступає повітря, тому воно не забивається. Так, найцікавіше ви нам розказали. Тепер, мені здається, ще більш цікаво, що ми сьогодні будемо робити з вами. Ну, ви. Я буду намагатись зробити коктейль. Ох, смачний. Так. І як так. ми його назвали? Назвав «Добрий ранок». Це такий вітамінний коктейль. Неочікувано. Так. Ми завжди, коли робимо якісь коктейлі, от, наприклад, на виступі, якщо їдемо на змагання, то дуже часто щось падає. Наприклад, шейкер може упасти і такий звук тиш. І на це люди, от, глядачі, більше реагують от саме на ці випадки, на падіння, ніж на якісь суперакробатичні трюки. Ну, ти не одна, Саша, в тебе є майбутнє так, у цій сфері. Якщо щось можна впустити. Тихенько, давай помовчимо трошки, не будемо про це. Добре. Так що, якщо щось падає, ви хлопаєте. Добре. Ви знаєте, я так завжди так теж хочеться, щоб коли в мене щось з рук паде, щоб всі поаплодували, не сказали, о, господи, в неї знову щось впало. Так. Так, давайте поговоримо про те, що нам потрібно, так, що ви принесли з собою. Так. Ну, я вчора, наприклад, придбав заморожені ягоди, малину, чорну. Черницю і ожину. Добре. Це все перемоло в блендері без цукру. Тобто із невеликою кількістю води і цукром вийшла така от пюрешка. Клас. Це ще дієтичне. Так. Таке у нас трошки буде. Це вже це цукровий сироп із таємним інгредієнтом. Теж плавний цукор. Так, це у нас лікер зеленого банана безалкогольний. Ага. Зеленого банана. Так, зеленого прекрасно. Банана. І буде ще яблучний сік. Чудово. Спробуйте. Добре. Як ми його будемо готувати? Це найцікавіше. Давай, так. Є різні методи приготування коктейлів. Build, stir, shake. Ми його будемо готувати методом shake. Окей. Але якщо б у нас був лід, це би було краще. Не біда. У нас льоду немає. От є різні рухи. Це метод приготування коктейлю із акробатичним трюком називається флеєр. От від слова флеєрінг – це рух по колу. Тобто у вас бутилку ви кидаєте, ви її рухаєте по колу. Okay, це рух по колу без всяких пауз, запинок, вільно, це називається флеринг. Наприклад, ми спочатку беремо шейкер, так? О май гад! Добре. Беремо дві посудинки, кидаємо. Оп. Клас! Ю-ху! Yeah. Виливаємо сюди, так? О, клас! Небагато цукру сиропу, більше у нас йде вітамінного джему. Знаєте, можна просто було це все просто взяти і налити туди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Дарі, беремо бутилку, ставимо сюди, чекайте ще раз. Опа. Сюди поставили. Викидали сюди. Вау! Сюди. Беремо далі змішуваний стакан. Мені хочеться вам аплодувати, як дитина. Ще. Словили. Сюди. Чекайте. Опа. Оп, словили. Так що ж ми готові аплодувати? Оп. Аплодуйте. Молодці. Ми цього так. чекали. І ще раз. Ще раз. Таке ніби руки там все да. взяла я. Ні, це круто. Оп. Ну, в нас трішки місце обмежене, тому треба і це зважати. Вилили сюди. Так. Супер. Прекрасно. Лієм. Угу. Виглядає дуже апетитно. Так, він так. і запах апетитний. Так. Добре. О, супер. Далі. Добавляємо далі трішки соку для того, щоб розбавити.
Ох, так, уже я вперед чутті. Я вперед чутті. Розумію. Так. Що там? Зараз найцікавіше. Так. Все. Так. Стаканом закриємо, щоб було більше місця. Ми це все змішуємо. Можна було плошечкою, звісно, ну, але ж ми тут професіонали, я знаю. Супер. Зараз нам стрейнер не потрібно, бо у нас немає льоду. Якщо ми виливаємо одразу в посуду. Супер. Посуд подати, ну, виглядає ну, по-червоному. Красиво. Мені здається, що такі люди, як ти, вони абсолютно не можуть оцінити ніяк якусь таку красу. Ні, я все можу. Дивися, я все можу. Ти заціни колір, текстуру. Ну, красиво. Все дуже красиво. Я переконана, що навіть смачно, але після цих рухів... Після слухайте, тут ще й фізику треба знати. Так, густина всіх напоїв, да. Є навіть таблиця густини напоїв, щоб ви знали, що можна наливати, куди. О! Господи, бачите, так люблю, коли до нас чимось приходять, Яно. У мене ще до вас таке запитання. Скільки пляшок і голів постраждало за 12 років вашої роботи? Ну, дуже багато. Ну, навіть більше пляшок страждає в залі в тренувальному, бо у барменів є і свій тренувальний зал, де все встелено резиною, щоб бутилки не бились, стіни навіть встелені резиною, окна закриті, щоб все, що вилітає, не порозбивалося. Мені шкода це пити, тому що я хочу, щоб це показали нам крупним планом. Воно блиститься. Як це не дивно? Можливо, це така ілюзія. Так, мені насправді шкода це пити, але виглядає воно дуже круто. Запах такий неймовірний. Ви мах. Ми ось так зробимо. Ви взагалі крутий, і ці всі штуки, це ж все. Ну, я, звісно, спробую. Ви знаєте, у мене, ну, я дуже вмію це все красиво робити. Треба. У мене нічого. Я так зрозумів, що вам треба спробувати, бо ваші колеги думають, що у вас не вийде. У мене все вийде. Я часто з Олександрою просто перебуваю в місцях, де багато посуду, і він зазвичай не витримує її втручання мінімально. Не будемо про це. Розкажіть, як святкують День бармена, власне, представники цієї професії? Ну, завжди збираються всі бармени в одному місці. І вихваляються своїми там мінімами. Ну, у нас, може, немає кому вихвалятись, бо є реально тільки двоє людей. Це я і мій напарник, з яким ми працюємо. І все, більше ніхто не займається. Хто професійно цим займається, так? Ті, хто може здивувати приготуванням коктейлі. Є багато людей, які вміють готувати коктейлі, але не з акробатичними трюками. Так що вихвалятись немає кому, крім нас. Така зустріч. Тобто ви збираєте усіх барменів і починаєте вихвалятися вдвох. Ну теж, в принципі, непогано і завжди точно є кому вас підтримати. Це дуже круто. Слухайте, а хто у вашій компанії, ну от коли ви зустрічаєтеся, ви йдете кудись у бар посидіти і ви розказуєте бармену також про свої проблеми? Ні, ну ми про роботу частіше всього говоримо. Ми не намагаємося поставити себе вище цієї людини, яка за баром, щоб він не соромився. Да? Дуже багато людей, які бармени працюють, приходять до другого на бар і такі: «Ей, ти чуєш, візьми той стакан, налий мені то». Ну, це неправильно. Не можна. Мене, наприклад, якщо хтось на барі мене не знає і каже: «О, ти вмієш робити коктейль?» Я кажу: «Ні». А ти давно бармен? Ні. Я не люблю це говорити, всі свої там заслуги, скільки я працюю, куди я, в які країни їздив. А куди ви їздили? Ну, не в країни, а в міста. Ну, по всій Україні ми поїздили, по всіх змагання були в кожному майже місті України. От Київська школа барменів, і вона організовує щорічно змагання по Україні. Ми їздимо, набираємо свої бали, і в кінці року формується рейтинг барменів. От, наприклад, у 2015 році я був серед 120-30 по всій Україні. Клас! Да. Це дуже хороший показник. Тобто від Закарпаття ви їздите тільки зі своїм напарником, так? Так. Більше нікого немає. Більше ну, це, нікого. Знаєш, якось так класно, що саме до нас ви також завітали і показали нашим глядачам, як це все відбувається. Так, мені особисто дуже цікаво, от ви, якщо хочете розвиватися, ви самі це робите. Тобто ви їздите на якісь майстер-класи. Взагалі, можете сказати, де в Україні найсильніша школа, так би мовити, барменів? Тобто, де люди такі, от вони йдуть на контакт, вони хочуть вчити, от ви, можливо, там в якомусь місті навчилися найбільше від когось? Ну, у нас... Є тільки дві школи, які навчають, три, які навчають саме флеєру. Але як можна рахувати, що найсильніша та, в якої найбільше учнів, бо там найбільша концентрація барменів – це Київська, Планета Z, є Львівська Промікс, є Франківська,
ВБС. Ну, Чернівецька, вони такі досить маленькі. Це все маленькі осередки. У нас теж ж в Ужгороді з напарником. У нас є школа, у нас є ж зал обладнаний. Ми навчаємо людей всіх охочих. У нас є барстійка. І до вас можна просто прийти і сказати, давайте навчіть мене, і ви так? це зробите. Можете приїхати Супер. Із групою зняти Клас. Сюжет про навчання. А ми це зробимо. Ви нам казати кілька разів не потрібно. А ми ремонт до того часу Нас запрошують, ми обов'язково приходимо. Яна, давай ми поділимося з глядачами, смачно це чи не смачно, і відпускаємо нашого гостя. Куди ти? Ти що не знаєш, що треба тут робити? Тут немає нічого такого. Льоша переброщує сок. І всю ніч стояв. Це дуже смачно. Це реально дуже смачно. І зранку це саме те, що потрібно. І ми ще раз хочемо вас привітати із таким чудовим днем. Хочемо, щоб ви розвивалися, несли свої уміння в маси і щоб частіше до нас приходили із такими смаколиками. Так, я переконана, ми наших глядачів ще більше познайомимо з цією чудовою професією. Ми зловили вас на слові. І обов'язково завітаємо до вас. Подивимося, як і чим живуть бармени. Ну а наразі будемо прощатися з нашим гостем Петровальком, бо у нас сьогодні до нас завітав з нагоди Міжнародного дня барменів. Дякуємо вам. Дякую ми вам. На вас ще, звісно, чекаємо. А ви не перемикайтеся.